Іван Полгородник – один з тих, хто стояв у витоків широкоекранного кіно у Покровську. Він прекрасно пам'ятає той історичний день 11 лютого 1961-го. Чоловік згадує, тоді на прем'єрному показі демонстрували фільм-концерт ансамблю «Барізка». А першими глядачами кінотеатру були будівельники та керівництво міста. Якщо кінотеатр Свердлова був екран, допустим, 3 на 4 метри, то тут 11,5 на 5 метрів. Оборудование, одно что широкий экран, если технически, то пленка одна и та же, 35 мм шириной, а само изображение было сжато на этой пленке, а потом с помощью оптики оно растягивалось на экран, ну, в данном случае на 11,4 метра. Як зазначає Іван Васильович, тоді кінотеатр був єдиним у регіоні, де демонструвалися фільми на широкому екрані. Тому популярність серед мешканців міста, району та сусідніх населених пунктів у нього була шалена. До того ж, обладнаний він був на той час найсучаснішою технікою. Зал акустично оброблений. Не просто стіни, а там були акустична обробка, предекранна занавесь. І було от так, як-то торжественно. Екран відкривається потихонечку, починаються новини дня, як правило. Ось ця музика така бодра, як в програмі «Время», приблизно так. І темнитель світу, світ потихонечку тухне. Глядацька зала «Миру» вміщувала 540 чоловік. До того ж, на відміну від кінотеатру імені Свердлова, який працював у селищі Динзаводу, тут було фоє та буфет. У кінотеатрі «Мир» демонстрували кращі вітчизняні та закордонні фільми. Біля кас завжди вишиковувались величезні черги. Аншлаги були. Ми працювали по 7 сеансів кожен день. З 9 утра до 9 вечора. Було у мене 7 механіків. Дитячий білет стоїв 10 копійок. Взрослі – 30 копійок, 40 копійок і 50 копійок. Важкі часи для кінотеатру розпочалися у 90-ті. Глядачі перейшли до відеосалонів. Фільми не демонстрували. Заклад став збитковим. Аби утримувати будівлю, довелося здати в оренду приміщення та проводити ярмарки. У 2002-му тут зробили останній ремонт. У 2011-му показали останній фільм. А через рік кінотеатр почало лихоманити. Приватне підприємство «Ореол ЛТД» взяло його в оренду. Почали сварки з тими, хто там винаймав приміщення. Зрештою, будівля опустіла. За борги відключили світло, тепло та воду. Сьогодні це будинок-привид. Ну, в 2002 году полностью фойе, вот это было обито, это гипсокартон, ремонт полностью этого фойе. Полностью были кабинеты отремонтированы. Вот. Тот не ремонтировался фойе. Вот. Здесь только осталось, недофинансировали, сделать вот это вверх потолок. Этот фойе, а тут не ремонтировался. В туалетах были косметические ремонты, покраска, ну там два раза на год это делалось. Это фойе полностью было... Подлежало ремонту, но все обито гипсокартоном. На окна тогда не выделялись деньги. В кафе вот окна поменяли, деревянные новые, двери все менялись. Тетяна Вікторівна зі сльозами на очах крокує по колись заповненим життям та людьми приміщенням. Потім підіймається до серця будь-якого кінотеатру – проекторної. Зараз частина коштовного обладнання, у тому числі і звукового, просто зникла. От, видите, нету. Усилители. В 12-м были все. Это усилители? Это усилители для Dolby Stereo. А куда они дели? Не краще стан і глядацької зали. Кудись поділись стільці, завіса, всюди купи мотлуху та темнота. Покровчани занепокоєні долею кінотеатру. Навіть написали електронну петицію, яка набрала необхідну кількість голосів з проханням реанімувати заклад. Секретар міськради Ірина Сущенко відкриває секрет. Плани відродження кінотеатру є. Для того, чтобы восстановить этот объект, в течение 2016 года мы занимались изготовлением проекта, который будет включать не только термомодернизацию здания, но и внутренние отделочные работы, восстановление мебели, соответствующего оборудования. Также проект предусматривает, кроме восстановления подсобных служебных помещений, размещение в этом здании и современного кафе. Як зазначила Ірина Сущенко, головне те, що проєкт передбачає збереження цільового призначення кінотеатру – показ фільмів.
Ориентировочный сводно-сметный расчет, который был подан проектной организации, это до 20 миллионов гривен. Естественно, сумма может колебаться в зависимости от замечаний эксперта. Конкурсний відбір повинен пройти у першому кварталі цього року. Якщо ж не вдасться перемогти, шукатимуть інші джерела фінансування. Покручани ж, з якими ми поспілкувались на вулицях міста, практично в один голос запевнили. І з задоволенням ходитимуть у кіно до відновленого кінотеатру. Нам, как студентам, было бы интересно, я думаю, многие бы ходили. Если бы были приемлемые более-менее цены, думаю, если бы для детей бы что-то было, было бы интересно ходить, посещать. Дуже хорошо было, конечно, и поменьше всяких было преступлений, например, молодежь бы была якось бы организована. Если бы у нас работал кинотеатр, я, конечно, посещал бы его. Хотелось в выходные дни какого-то развлечения в городе или... Ну, куда-то сходить. Конечно, с удовольствием. По выходным, почему бы не провести время хорошо. Тож, хочется верить, что кинотеатр «Мир» отримає еще один шанс на відродження та життя.